блискучі. Ти вже 3 роки тут не була. Я на нев'язненні, а не лікуванні. Я докладу усіх зусиль, щоб ти звідсіля вийшла. Є зрушення по нашій справі. Чекайте, я сьогодні до вас заїду. Всі документи будуть завтра в суді. Можете приступати до роботи. Обручка з Рубіну. Так, що сталося? У понеділок рівно о 8.